Європейський терорист номер один постав перед судом у Бельгії. Салах Абдеслам – єдиний виконавець паризьких терактів 2015-го, якому вдалося вижити. Він відмовляється співпрацювати і принципово не відповідає на запитання судді. Подробиці в наступному матеріалі. Він був найбільш розшукуваною людиною у Європі, а сьогодні його охороняють десятки стражів порядку. Салаха Абдеслама доставили у Брюссель на поліцейському гелікоптері під посиленим конвоєм. У наступні три дні його привозитимуть із в'язниці у Франції, громадянином якої він є. Абдеслама судять в обох країнах. У Франції безпосередньо за участь у паризьких терактах 2015-му, а в Бельгії звинувачують у збройному опорі при затриманні. Він виявився єдиним із семи терористів, який вижив в атаці, після чого переховувався 4 місяці. Затримали нападника у Брюсселі. Він з поплічником відстрілювався від поліцейських. Вже за це Абдесламу загрожує 40 років в'язниці. Цей суд допоможе нам відповісти на деякі питання. Ми стежимо за тим, які матеріали будуть надані, щоб краще зрозуміти, як відбувалися теракти у Франції і Бельгії. Утім, ми чітко усвідомлюємо, що можемо бути дуже розчаровані. Французька влада сподівається, що суд в Бельгії допоможе відстежити джихадистський ланцюжок в Європі. Однак співпрацювати Абдеслам відмовляється. Ігнорує запитання, заборонив знімати його на фото чи відео. Після затримання Абдеслам шкодував, що не загинув під час терактів. У нього чи то пояс смертника не спрацював, чи то в останній момент він передумав його підірвати. Паризький теракт – найбільший в історії Франції. Ісламісти влаштували 3 вибухи біля стадіону, потім розстріляли людей в кафе і влаштували бійню в концертному залі Батаклан. Орлова, Світлана Чернецька, новини телеканал Інтер.